Всім привіт! З вами знову Артур і ви на каналі Будиночок в передмісті. Сьогодні дуже чудовий день, сьогодні 1 березня, виглянуло сонечко, коротше, все сприяє тому, щоб іти попрацювати. Полетіли. Ми продовжуємо наше будівництво і зараз стає питання електромонтажу. До нього я дуже довго готувався морально, інформативно, фізично, фінансово. Але я все-таки вирішив це зробити сам. Я буду сам робити електромонтаж в своєму будинку. Я передивився багато різних відеоблогів, електриків, поспілкувався з дуже багатьма людьми, які розуміються в електриці. Вони мені понадавали купу різних порад. Були поради, які зовсім дурні якісь, де треба 2 кілометри кабелю, де треба там іще щось. Інші казали, ти що не лізь, туди у тебе нічого не вийде, тому що електрика – це просто якась божественна якась двіжуха, і ти сам то не зробиш. Але я подивився, чому я це не зроблю. Все зроблю. Я собі записав, який мені треба кабель, тому що їх також дуже багато в магазинах різних маркувань, різних там товщин. Ті кажуть, той краще, ті кажуть, цей краще. Голова просто взривалась. Але я собі виписав, порадився з людьми і вирішив зупинитися на певних якихось там фірмах або, я собі оприділився повністю з матеріалами. З чого б я хотів почати? Як я це бачу, як я це буду робити? Перше, що вам треба, коли ви задумуєтесь про електрику, це розуміти, який у вас який відний дріт у вас заходить в будинок. Так як у мене нещодавно, якраз тиждень тому, поставили двохтарифний лічильник, одразу ж я замовив, щоб мені поставили я придбав відний дріт 6 мм квадратних, мідний, ПВГ, МГ, ЛС, здається. І коли мені встановлювали лічильник, я попросив, щоб вони мені вже кинули мідний дріт прямо в будинок. Зараз у мене тільки цей дріт і одна розетка на весь мій будиночок. Від нього я працюю. Електроінструмент, освітлення, все підключено в одну розетку. Далі, що вам треба? Вам треба розібратись в кожній кімнаті, де у вас будуть стояти меблі. Тому що вам треба якийсь план, примітивний на якомусь папері. Просто ви маєте розмалювати собі план кожної кімнати. І скільки у вас буде розеток. Це на самом деле дуже тяжко. Тому що треба не промахнутись, бо вже якщо робиш в 26-му році ремонт, то вже хочеться, щоб не було по хаті різних там подовжувачів, там якихось тройників чи ще щось. Хочеться, щоб всюди були розеточки, щоб зручно було користуватись. Я собі взяв на папері, намалював кожну кімнату. Дитячу, зал, кухню, санвузол, коридор. І почав собі уявляти майбутній дизайн, як то кажуть. Дуже круто, якщо ви зможете зробити там дизайн-проект, у вас є хтось, хто вам намалює, де буде меблі, або у вас у самих фантазія дуже розвинута, і ви вже знаєте, там у мене буде диван, там буде телевізор і все таке. Але це дуже тяжко, і в деяких кімнатах я навіть ще з дружиною не вирішив, де буде і як стояти там кровать, де буде шафа, де буде стіл, де ще щось. Але деякі кімнати я вже зробив, таку як дитяча, я вже знаю повністю, сьогодні буду вже робити там, все повідміряв, повідмічав, вже знаю. По кухні приблизно я вже зорієнтувався, де буде там, якась лінія буде йти на холодильник, яка буде йти там на кондиціонер, на більш такі потужні предмети кухонні, як там посудомийна машинка, і інші, там на робочу зону. То я все також намалював, але треба ще
трішечки підкоригувати. І коли ви собі намалювали кожну кімнату, ви приблизно зорієнтувались, де у вас буде стояти яка, де вам потрібні розетки, де буде вимикач, де буде світло і все таке, ви собі все то замальовуєте. Потім треба розрахувати, які прилади скільки споживають. Я вирішив ввести всі розеточні групи, буде кабель 2,5 квадратних міліметри. На освітлення і на деякі такі легонькі предмети, як там рекуператори, на витяжку, здається. І на витяжку в санвузлі, той такий пропелер, то на ці предмети також буде від світла 1,5 квадратних міліметра з головою, я так вважаю. Я так буду робити, і воно так буде. Потім, наступне, що вам треба далі? Треба на цих же малюнках приблизно намалювати собі, де буде розподільчі коробки. І як ви то будете вести. Спочатку, звісно ж, всі кажуть, електрики як професійно, що треба кожен автомат, на кожну розетку, на кожну лампочку. То має бути щиток на мільйон автоматів, і у вас має бути, кілометри кабелю. Я не хочу так робити. Поясню чому. Тому що зараз в будинку, де я живу з батьками, там половина проводки старої, половина проводки нової. Є якихось там десь приблизно 7-8 автоматів. Вони там десь щось вимикає кухню, десь щось вимикає санвузол. Але я розумію, що коли я десь лізу щось зробити, десь якусь розетку поміняти, чи може зробити щось, щось з електрикою зробити, я вимикаю всі автомати. І навіть я йду страхуюся і вимикаю той відний автомат, який на лічильнику. Далі, що я собі вирішив? Спочатку я думав, що буду вести освітлення. Один автомат в самому ящику, і потім розводити по всіх кімнатах світло. Але я потім зрозумів, коли прораховував, скільки мені треба кабелю, я зрозумів, що то незручно. І в деяких кімнатах буде окремі коробки на світло, такі як в моїй спальні і в кухні. Там будуть окремі розподільчі коробки, і туди буде йти одна лінія від щитку, і там вже йти то на світло, то там на рекуператор. Так само електрика. В деяких, наприклад, як в коридорі, там мені потрібно буде всього 2 чи 3 розетки. І немає сенсу там якусь коробку розподільчу там вести, якщо там щиток. Від щитка одразу будуть йти через автомат на розеточні групи. І в деяких кімнатах буде 2 коробки, тому що, наприклад, в такій як кухня, там буде заходити, я точно не пам'ятаю, вже як буду робити, я вам покажу то. Буде йти або 4, або 5 окремих ліній від щитку. Тобто на кухню у мене найбільше буде автоматів, тому що там на 2 розетки один автомат, на 2 розетки інший автомат, щоб розвантажити трішечки, щоб все працювало гарно. Нам вже не треба потім, щоб щось горіло, щось десь коротнуло і ще щось. Тут краще, забезпечити безпеку. Так само в дитячій кімнаті там взагалі безпроблемно одна буде коробка і там все буде чітко. То я вам все потім покажу. Намалювали план, приблизно розумієте, що до чого. Потім, що я робив потім? Я пішов в кімнату, відкриваю план кімнати. Ось у мене тут на папері, я вам зараз покажу. Наприклад, спальня. І я собі приблизно намалював такий умовний план, аби головне, щоб я розумів. Мені не треба, щоб там казали, ой, ти там не так намалював, неправильно. Головне, щоб то ви розуміли. Скільки ліній, скільки вам метрів треба. Ось на кухні тут взагалі супер план. Але я то розумію, я в тому розбираюсь і мені то добре. Потім вийдете в кожну кімнату і малюєте собі на стінах, наприклад. Я брав по таким параметрам. Розетки у мене 30
30 см від підлоги. Вимикачі, здається, 60 або 90. От щось я не пам'ятаю, коротше. Здається, 60. Ну, там я пізніше скажу. Коротше, я брав по нормах. Які є зараз норми, по таким я і брав. Здається, 90. Малюєте собі олівцем на стіні. Намалювали, там буде подвійна розетка, там буде потрійна розетка. Приблизно, щоб ви хоч щось бачили. Потім я собі взяв свій чудовий оцей ось динозавр лазерний рівень. Він, в принципі, працює. Більш-менш працює, мене влаштовує. І ним я на стінах собі повідмічав. Я буду робити як? У мене всюди в будинку будуть натяжні стелі. Тобто, значить, мені все можна пускати по стелі. Всі розетки, щоб потім в майбутньому, коли ви вже зробили ремонт, там, поклеїли шпалери або пофарбували, все у вас гарно, щоб ви потім не забулись, де у вас що, якусь картину ви захочете прибити і проб'єте дріт, не дай Бог. Щоб такого не було, все треба вести або вертикально, або горизонтально. Тобто від кожної розетки, від кожного вимикачу я чітко вверх поставив лазерний рівень і чітко вертикальну лінію веду до стелі. Промалював. Є такі розетки, як, наприклад, біля кроваті. Буде з лівої сторони і з правої дві подвійних розетки. Ці розетки я горизонтальною лінією промалював і буду штробити, бо вони будуть якби спарені. Тому що, немає сенсу окремі лінії вести, якщо там буде телефон, якийсь нічник або бра. Сенсу немає. Тому або чітка горизонтальна лінія, або чітка вертикальна лінія. І в майбутньому, коли у вас буде ремонт, все зроблено, коли ви захочете щось кріпити, ви подивились на вашу розетку. Ага, тут подвійна розетка, значить по центру йде чітко дріт. Тобто ви собі відступили там, ширину розетки на всяк випадок, вдруг ви десь там похибку зробили. І собі можете кріпити, що хочете. Щоб не було такого хаосу. Тому що зараз, наприклад, в будинку знову у батьків, не розумію, де там що, і ти завжди, якщо телевізор чіпляв, все такий на свій страх і ризик такий. Просверлив нормально. Все, підчепив. Роблю так. Все розмалював собі, в деяких кімнатах. Наприклад, сьогодні я буду дитяче робити, то там вже чітко я все розмалював, вам потім покажу. І все. Зробив чітко вертикальні штроби і буду укладати собі намітив під розеточки. Трошки я провтикав, купив не ту коронку, і треба буде коронку ще купити, щоб вже просверлити під розеточки. Що далі? З кабелем оприділився, автомати, то я вам зараз покажу, що я купив, як базовий мінімум, що мені треба на даний момент. Ще я не купив собі розподільчий щиток, тому що, в принципі, я його куплю в саму останню чергу, тому що коли вже я розкину всі дроти, бо зараз не бачу сенсу. Можливо, я ще щось задумаю, можливо, мені треба буде більше, але то буде 100% або на 24 автомата, той щиток, бо вони стандартні, або на 32, або 36, щось таке. Подивимося. То найостанніше. Головне знати, де він буде знаходитись, і до нього підвести всі кабеля. Обов'язково при прокладці дротів треба буде все підписувати. Це по-любому. Це просто головний момент. Тому що, щоб потім не прозвонювати всі чи той від тої кімнати, чи той від цієї кімнати, одразу я буду собі користуватися, напевно, там є такі модні всякі фішечки, всі діла. Я буду звичайно собі малярний скотч, і зверху підписав, і зверху ще один скотч прозорий, щоб він не стерся. Я думаю, так буде нормально. По інструменту для електрики конкретно я собі не купував той стріпер, зачисник. Я спитав, у мого брата є той, що очисник ізоляції, чи як він там називається. Тобто я у нього візьму, покористуюсь, не бачу сенсу то мені купувати на даний момент. Він не є дуже дорого,
Але ну, якщо є у кого взяти, ну чому б не взяти? Потім, що ще такого важливого? Не знаю, напевно, переходимо, я вам покажу, що я купив на даний момент. Пізніше я вам зніму окремий відеоролик про те, скільки мені це все коштує, тому що ну, всім цікаво, скільки зараз того, скільки сього. Я вам приблизно скажу. І зараз мені мають порахувати, я подзвонив одному електрику, пояснив, що мені треба, скинув йому фотографії, приблизні розміри мого будинку. І просто цікаво, скільки буде коштувати його робота. Він не є там супердорожезний електрик, але, ну коротше, по нинішнім цінам він мені все порахує. І мені аж самому цікаво, я все одно не буду користуватися його послугами, але я йому про це поки що не казав, нехай все гарненько порахує. Я, головне, рахую все, що я купив, і взагалі по всьому будинку я веду таку таблицю, не прям все чітко, там, купив саморізи 110 гривень, ні. Але так, наприклад, якісь об'ємні покупки, там, замовив собі там, доставку будівельних матеріалів, там, 15 тисяч, я собі чик записав, там, пісок замовив. Ну, коротше, такі великі такі ціни я все записую, і потім вже так планую приблизно в кінці, вже коли ми заїдемо сюди, коли ми будемо вже жити, то підвести таку таблицю, скільки мені вартував цей ремонт нашого будинку. Бо, як мені кажуть, то мільйони, вам треба мільйони, ну прям мільярди. Звісно, мільярди треба, щоб зробити будинок. Коротше, переходимо до огляду того, що я купив, і йдемо далі. Ну що, полетіли. Перше, з чим я зіштовхнувся при плануванні електрики, це який вибрати кабель. Всі дуже, я ж кажу, там, всі електрики один так каже, другий так каже. Коротше, підбивши всі підсумки всіх моїх переглянутих відеороликів, передивився багато інформації, я зупинився на такому кабелі. Це ВВГ НГ ЛСП. Ви можете в інтернеті почитати, що то за маркування. Я не знаю точно, щоб вам так сказати. Я просто зрозумів, що мені треба такий кабель. Все, на ньому зупинився, собі записав. Що далі? Далі я вибрав собі стратегію, по якій буду йти. Чи буду я робити заземлення в будинку, чи не буду. Чесно вам сказати, я не знаю, чи треба воно мені, чи не треба, але я його буду робити. Коротше, можливо, пізніше, але я його зроблю, нехай буде, бо робити якісно. Я купив два кабеля. На розеточні групи це ВВГ НГЛСП такий же самий, але трьохжильний, моножила, мідний обов'язково, 3 по 2,5 квадрати. Обов'язково при виборі кабелю дивіться на момент, щоб він був не урізаний. Бо є написано або усічений, або урізаний, тобто не по держстандарту. Тобто там може бути 2 квадрати, може бути 1,8, може бути 2,2. Треба, щоб був правильний 2,5 квадрати. Це ось такий буде на розетки, а на вимикачі, на електрику я взяв 2 по 1,5 квадрата. Тому що, таке ж саме маркування, тому що казали мені, що на світло, на вимикачі не треба, трьохжильний не треба. Ну не треба, та й не треба, взяв двохжильний. Ось такий він. Також моножила. Я не знаю, чому не можна багатожильний. Всі роблять отакий з моножили, от і я такий і робив. І відний, як я казав уже, від лічильника в будинок до щитку буде, заходить у мене 2 по 6 квадратних міліметрів. Такого ж самого маркування ВВГ НГЛС П. І так смішно, коли приїжджала група ДТЕК, там все мені замінювали лічильник, все. Я їм даю кабель, це я його купив, там 6 метрів. Кажу, ось цей мені кабель. Він такий, так, без питань, бере ножик такий, раз, ого, оце він конкретний.
ніфіга собі, як ви такий? А що це за кабель такий? Ото він, взагалі-то такий я не бачив. Чого він такий потужний? Кажу, ну тому що, серйозний дядько, серйозний дріт купив. Потім з кабелем розібрались. Йдемо далі. Що я купив далі? Коли ви вже в своєму плані приблизно, от я так брав, на кожну кімнату, наприклад, спальня 1,5 квадратних міліметри, 25 метрів. Це до коробки. Я собі всюди писав приблизно, щоб порахувати, скільки мені треба буде кабелю. Я знаю, скільки автоматів там. Тут на розетку, тут десь я писав там і на світло, і на розетку, коротше. Тобто план, головний план. От, там, Жоріка кімната, сина. Один автомат буде на розетки, на світло тут не буде автомату. Ну, коротше, я собі все то записав, і приблизну кількість автоматів я собі дізнався. На світло, на цей кабель, який 1,5 квадрати, буде 10 ампер автомат, на на розеточні групи буде 16 ампер автомат. Дивимося далі. Які автомати я взяв? Всі рекомендують або Schneider, або Hager, або ще там щось. Головне не щит. Тому що щит, можливо, він і гарний, але якщо перекласти на англійську, то не дуже б я хотів, щоб мій автомат так називався. Тому я вибрав Schneider. Не знаю чого, але звучить прикольно. І замовив собі так, трішечки з запасом. 10 автоматів 16 ампер. Можливо, я десь зробив якусь помилку, я не знаю. Якщо електрики, можете мене там підправити, бо я то не дуже знаю. Але здається, що вони, в крайньому випадку, на вигляд, вони круті. І ось написано 16 ампер. Отакі звичайні гарнесенькі автомати. Виглядають дуже круто, прям мужчинські. Коротше, 10 автоматів 16 я купив собі. І йдемо далі. І 5 автоматів я купив 10 на освітлення, на цей кабель. Такі самі, вони також дуже класно виглядають, оці такі, як зазвичай, бистросйоми. Коротше, прикольні. В руці тримаються гарно. Так, це вони. Потім, що я ще вирішив? Знов таки, купа інформації по цим електрощиткам, ці збірки, ці там УЗО, дифавтомати, реле напруги. В мене голова просто взривалась. Я приблизно собі зорієнтувався, що мені буде треба. Я купив реле напруги. Реле напруги отаке новате. Зараз ми подивимося його. Воно також таке прикольне. Це реле від перепадів напруги. Тобто, коли вам вимикають світло або там низька напруга, ви можете тут виставити, наприклад, 190 градусів мінімальне, вихідний, треба градуси поправляти. 190 вольт мінімальне і, наприклад, 230 максимальне. Все. Якщо вам якийсь різкий перепад напруги, щось там включилось, десь коротнуло, чи ще щось, і вам дали 300 вольт або 160 вольт, то це реле автоматично вимкне ваші електроприлади. Коротше, у вас нічого не згорить. Воно просто не дасть їм ту напругу, яку дають в мережі. То це я купив його. Зараз покладемо на місце. Потім, що я ще собі купив? Можливо, я зробив помилку, але, здається, ні. Потім я вже подивився, що все нормально. Купив я собі дифавтомат або УЗО, як його називають. Щось таке. Це, як я зрозумів, це та арматура, яка убереже вас від пробивання, якщо то електробойлер, або пральна машина, або посудомийна машина. Вони бувають, у них пробиває тен, і вас може вдарити струмом. Щоб вас не ударило струмом, отака штука має вас захистити. Але
всі кажуть один, я думав, що її можна поставити на весь будинок і все. А там кажуть, що на якусь кожну лінію. Коротше, з ним я ще поки що не розібрався. Що до чого, але воно також я взяв Schneider, щось там 30 мА, 25 А. Коротше, я з ним ще проконсультуюся з електриками, тому що я не знаю поки що, куди його ставити. Або окремо я зроблю пральну машину і посудомийку, бо бойлера у мене не буде. Коротше, не знаю. Але купив його, нехай буде. Але одразу, я думаю, що не купуйте. Краще трошечки пізніше. Ну, але я купив все разом. І ще я не знав, що саме мені треба. Я так на майбутнє планую собі. Якщо я зроблю в розподільчому щитку, я хочу так, щоб у мене була окрема йшла лінія на майбутній генератор або якийсь альтернативний альтернативний прилад, який, скоріш за все, то буде генератор. І щоб не виходити, вимикати, наприклад, там на самому лічильнику автомат, коли включати генератор, я собі подумав, що треба купити отакий трьохпозиційний вимикач. Але я не знаю, наскільки я правильно зробив, але думаю, що він нормальний. Також Schneider купив, 40 А він. І от якщо в положенні верхньому, наприклад, у вас підходить живлення від ДТЕКу, від звичайної електромережі, якщо по центру, то вимкнуто взагалі не йде в будинок ніякого струму. І якщо вниз, наприклад, то підходить генератор. Я собі розумію це так, що от зараз включено верхнє положення, йде струм від лічильника сюди, тобто все у вас добре. Якщо тут вимкнули у вас світло, бо ви знаєте, який у нас зараз час, світло вимикають дуже часто, і, наприклад, я собі перемкнув, вимкнув все, пішов, диркнув генератор, зайшов в будиночок, щолк вниз, і пішла у мене електрика, працює, все добре. Здається так, але я не знаю, чи то я вірно купив його, чи ні. Скоріше за все, що все нормально. Він також Schneider, також класний. Тобто, ось така двіжуха. Йдемо далі. Що я купив ще? Купив я ще розподільчі коробки. З ними, напевно, трішечки щось я перегнув, бо вони такі прям як шкатулка серйозні. Ну, але вони такі класні, мощні. Коротше, ось такі от коробки, з ними йде там якийсь ущільнювач, коротше. Ці штучки. Коротше, от таких коробок я 5 штук купив, можливо, ще якісь буду купати, не знаю. Але поки що купив, вони будуть у мене на стелі. Бо у мене вся електрика буде по стелі. Далі, що я ще купив? Я порахував, скільки мені треба підрозетничків, і придбав я отакі підрозетнички. Вони собі з'єднуються, якщо у вас потрійна розетка або подвійна. Раз, ви собі з'єднали, скільки вам треба, зайве відрізали. Ось такі, я не знаю, якісь Unica Plank. Made in хто? Made in Україна. Ну і все, підтримуємо українське. Все чітко. Ось таких я купив собі десь штук 60, не знаю. І купив собі 3 штучки, бо у мене гіпсова стіна лише одна. Такі самі для гіпса. Чим вони відрізняються від тих? Тим, що для гіпса отут такі лапи вилазять собі. Я кажу, вилазять. Отак от. І ви його змонтували в гіпсову стіну, і потім собі затискаєте, і воно чик тримається гіпса. Коротше, от таких я там 3 штучки купив, чисто на дитячу кімнату. Також, що я купив ще? Купив я отакі, ось як вони там називаються правильно, скоба для кріплення кабелю з цвяхом, пласка. Ось таких ось штучок я купив, вони копійки коштують, там щось, чи 35 гривень одна упаковка, чи, здається, щось до 50 гривень. Щоб кріпити, коли я зробив строба у мене десь 19-20 мм буде. Кабельок, я не знаю, скільки він тут
шириною, але не дуже широкий. А ця скоба 14 мм. І я його в трубу покладу, раз, молоточком цокну, все, він тримається, потім уже гіпсовою штукатуркою чи алібастером замазав, воно тримається. Поки що я купив оце все, потім вам розкажу, скільки то мені все вийшло. І все. Далі що? Беремо наш план, беремо рівень і йдемо по кімнатах розмічати розет. Ну що, летимо далі. Дивимось. От тут у мене підний кабель. Він буде підійматися отак рівнесенько догори. Отут по струбі раз. І по стелі йти, і потім спускатися вниз. Тут буде щиток. Від щитка всі будуть тут автомати, і все піднімається догори, і також по стелі буде йти вже по кімнатах. Ось тут від щитка буде йти до дитячої кімнати, отак. Йти. Там я зроблю отвір і буду заходити вже в дитячу кімнату. В дитячій кімнаті зараз я вам покажу, бо в мене вже все розмальовано. Це вже на освітлення вивів кабельочок маленький. Зашив його вже в гіпсі. Йдемо сюди. Ось він з запасом. Якщо ви так завчасно виводите кабель, то робіть гарний запас, щоб потім не було у вас проблем з монтажем. Тут я вже зробив, тут буде вимикач. Одинарний, звичайний. Піднімаємось догори. Ось так. Ось, так як у мене тут була стіна, тут залишилась така, такий мусор, який я ще не зашив. І отут вверху, я собі позначив, стрілочкою, тут буде розподільча коробка на розетки. З тієї стіни буде заходити кабель, там буде отвір, отак от до коробки. І далі, що ми маємо? Від цієї коробки буде йти отак по стелі, отак дріт, спускатися рівно вниз. У мене буде ось тут потрійна розетка одна. Тут горизонтально буде йти ще дріт, і тут буде ще подвійна розетка. Це все буде якби одна лінія отак до розподільчої коробки. А інша лінія від цієї коробки буде йти, напевно, по цьому тунелю. Або по стелі, не знаю, подивимось. І вниз отак спускається рівномірно. І тут також буде подвійна розетка. Все, в дитячій кімнаті, я думаю, що мені
виглядав процес штроби. Труба глибиною десь 20 мм. То з великим запасом, але нехай краще буде. Отам буде подвійна розетка. Одна. Отак от іти кабель вверх по стелі до коробки. Тут будуть подвійна з'єднуватись. Тут буде потрійна. Або дві потрійних, не знаю, подивлюсь. І отак йти догори по стелі до коробки. Ось такий процес. По кожним кімнатам показувати не буду. Вже покажу потім, коли вже все поштроблю. Ну що, ось і підійшло до кінця перша частина відео про електромонтаж. Деякі питання я розкрив про вибір кабелю, про штробу, ще про щось. Ну, коротше, для першої частини, думаю, то досить. В кінці наступного тижня я зніму вже друге відео, де я вже планую проштробити всі стіни і підготувати вже весь будинок під прокладку кабелю. Можливо, навіть вже щось прокладу, подивлюся, як буде з часом. Через декілька днів планую, як мені відповість мій електрик, я зніму коротеньке відео і розповім вам про ціни, які мені назвуть за ремонт, точніше не за ремонт, а за електромонтаж повний в моєму будинку. І приблизно підрахую ціни, які я витратив на ось ці матеріали, які я вам показав. Хочу вам всім подякувати за підтримку. Мені дуже приємно, що ви мене переглядаєте, підтримуєте в коментарях. В описі цього відео, як і в тих відео, я залишу банку на розвиток нашого каналу. Можливо, хтось захоче, бо мені писали в коментарях, що залиш банку для підтримки вашого каналу. Всім дуже дякую, чекайте наступне відео, всіх обіймаю. Гарного дня і мирного неба над головою всім.